На Україну, можливо, чекає пандемія туберкульозу. Це прогнозують медики у Дніпрі. Там вже закрили кілька стаціонарів для хворих на сухоти. Медики вийшли на мітинг. Чого вимагають і про які ризики говорять, розкаже Олена Мендалюк. У Павлоградському тубдиспансері вільні майже усі палати. Порожніми коридорами ходять лише кілька хворих. Олександр Ангелов – пенсіонер. Сюди потрапив кілька днів тому. Про хворобу дізнався випадково. У звичайній лікарні у чоловіка виявили відкриту форму туберкульозу. Пацієнта терміново госпіталізували у диспансер. Персонал старається вилікувати. Друге діло, що не дають. Ну, буквально людей вживають. Вот как, если проблемы какие-то у меня в дальнейшем, где мне лечиться? Где мне лечиться? Предлагают ехать в Днепропетровск, это нереально. Напередодні місцевих медиків поставили перед фактом. Стаціонарне відділення у Павлоградському тубдиспансері закривають. Тут пацієнти проходитимуть лише амбулаторне лікування. Не все социально адаптированные смогут поехать, и не все финансово смогут это сделать. Поэтому часть из них останется, наверное, дома, и часть из них не захочет ходить каждый день на прием к врачу. Часть из них пойдет в массы, будет ездить в трамваях, в автобусах, в магазины ходить. Павлоградський тубдиспансер обслуговує 250 тисяч населення. 800 із них перебувають на обліку. Після закриття медзакладу хворі з відкритою формою туберкульозу опиняться на вулиці, застерігають лікарі. А це загрожує пандемією. У нас туберкульоз на уровне эпидемии, потом случится пандемия. То есть, ну, это, я не знаю, увеличиваться будут просто в неимоверных количествах заболевания и заражения больных. Крім того, без роботи залишиться близько 100 медиків. Оптимізація тягне за собою сокращення робочих місць, сотрудники оказуються на вулиці на сьогоднішній день, в тому числі роботоспособні, не тільки пенсіонери, у яких діти. Сьогодні працівники Павлоградського тубдиспансеру вийшли на мітинг під стіни Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Наші лікарі нуждаються в стаціонарному ліченні, нуждаються в ізоляції, нуждаються в питанні, нуждаються в ліченні під контролем медичних працівників. У департаменті охорони здоров'я медиків заспокоїти нічим. Кажуть, зараз триває друга фаза реформування системи охорони здоров'я, яка передбачає закриття стаціонарів, передусім задля економії. Процес невідворотній взагалі медичної сфери. Він заключається в тому, що ми повинні рахувати кошти. І якщо коштів не вистачає, раціонально їх використовувати в тих медичних закладах, які будуть ефективними. До 2023 року в області працюватимуть лише два фтизіатричні центри для хворих на сухоти у Дніпрі та у Кривому Розі. Медики Павлоградського тубдиспансеру попереджають, протестуватимуть і надалі, вже у Києві. Олена Мендалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.